Шановні друзі, вітаємо вас знову. Ми повертаємося. Це 6-й Харківський міжнародний безпековий форум. І наша панель буде прямо продовжувати те, що говорили наші шановні спікери в попередній панелі. Я Наталка Зубар, я голова правління інформаційного центру «Майдан Моніторинг». Ми вже 6-й рік разом з фондом Конрада Аденауера організовуємо цю конференцію. Ми їм дуже вдячні за цю постійну підтримку. І я хочу, мої колеги представлять себе самі, і наша панель буде присвячена документації воєнних злочинів Російської Федерації і проблемам з цим пов'язаним. Ми всі тут і практики, і теоретики. І я тут буду в якості практика журналіста-документаліста. Ми документуємо, робимо фото і відеофіксацію руйнувань цивільної інфраструктури в рамках кримінальних проваджень. Ми виступаємо експертами, ми підписуємо протоколи, пізніше дрони опанували. І я тут буду з точки зору того, то, що ми робимо для історії, ми робимо для кримінальних проваджень, а також ми робимо цю фіксацію в такому передбаченні, що, можливо, наші цифрові докази колись стануть у пригоді в міжнародних судах також. А мені було сказано під час події, яка була організована центром Маккейна університету Аризони, що одне з моїх ранніх відео було використано одним британським правником при подачі заяви про злочин в Міжнародний кримінальний суд в Гаазі. А от у Сергія є навіть більше на це тему практики. Це Сергій Макрянюк. Будь ласка, представте. Так, я Сергій Мокринюк. Наразі я тут представлений як молодший сержант Збройних сил України. І я проходжу зараз службу в командуванні сил ТРО, де створено невеличкий підрозділ, який займається питаннями міжнародного гуманітарного права, зокрема. Так? І перед тим, як готуватися до того, я вважав за потрібним розповісти, про що доповісти, я склав собі певний план, але панель, яка була перед тим, забрала в мене певну частину всього того, що я запланував. Чому? Тому що мені здається, що це ключова річ. Ключова річ в тому, за що воює наш ворог, яка його мета, чого він прагне. Так? І зрозуміло, що з одного моменту він бореться за наш генофонд. Ми розуміємо, що поток біженців з окупованих Росією територій українських в Росію їм потрібен. Зрозуміло, що тому вони вивозять наших дітей, і по різних джерелах оцінка йде про десятки тисяч насправді. Це їм критично. Саме тому зрозуміло, що вони забирають людей. Кого забрати не можуть, вони знищують. Але ж ми теж розуміємо, що люди самі по собі – це просто люди, але ми є такими, тому що у нас є певна прив'язка до того, де ми живемо, до того, хто жив до нас, які у нас традиції. І все те, що накопичувалося століттями, наразі склало нас як, власне, українців. І в цей момент зрозуміло, що саме тому, щоб і забрати людей, і знищити згадку про те, що були якісь інші люди, тому вони, знову ж таки, викрадають людей, але так само вони знищують пам'ятки культури, освіти, так? Тому вони гвалтують, тому що для них це є елемент. Тому вони здійснюють все для того, щоб припинити згадку про нас з точки зору довгої-довгої тяглості тих поколінь, народів, які жили тут і які передали, і завдяки яким ми склалися. В цій історії, звісно, що нас як націю, перед нами стоїть задача, це в першу чергу вижити. Вижити, і тому ми воюємо, але цього недостатньо. Вижити передбачає ще й другу складову. Не самого факту фізичного існування, а вижити як народ, як нація. І тому для нас питання знищення об'єктів, які сьогодні згадувалися, таких як Музей Сковороди чи
чи університет, чи пам'ятник, чи наша археологічна наша спадщина. Для нас театри. Є театри, якщо б вони були знищені, то зникло б взагалі цілий етап в існуванні України як такової. Так? Тому для нас дуже важливо зробити так, щоб а, вони не змогли цього зробити і не знищили. І тут наша така захисна якась запобіжна функція. Б, власне, самим не знищувати, тому що ми розуміємо, що під час війни, коли є необхідність, ці об'єкти можуть бути, які складають культурну цінність, можуть бути зруйновані, можуть бути знищені. І це обов'язок, який на нас насправді покладається. І заради, власне, цього ми воюємо. І тут з'являється третій момент, пов'язаний з тим, що способом протидії цій агресії має бути не лише фізичний вибір, хто кого більше вб'є. Ну, вибачте, це дуже грубо, але ми ще з тим це відображає суть війни, власне. Хто, ми маємо знищити ворога. І нашою задачею є не просто знищити ворога. Нашою задачею є так само довести, висвітлити і знайти кожного, абсолютно кожного, хто дотичний до оцих моментів, пов'язаних зі знищенням, спробою, намаганням знищити нас, власне, як націю, як культуру, як традицію, як народ і все таке інше. І зараз, перебуваючи в лавах Збройних сил України, мені це питання видається особливо важливим, саме в контексті, що я бачу. Та? Я спілкуюся з великою кількістю людей, які безпосередньо до цього дотичні. Я бачу, що з одного боку у нас мало знань про те, як це треба робити, про те, що треба захищати, що можна, що не можна. Але порушення, кількість порушень потенційних досить низька через два чинники. І цей перший і основний чинник – це те, що завжди я чую в розмовах от, конструкцію «стой, ми же не орки». Да, це перша конструкція. А друга конструкція, а заради чого тоді ми воюємо? Власне, мені здається, що це таке відображення. Справа в тому, що всі вже, мабуть, це ствердження сказали, я його повторю і на ньому будувати свою думку, що такого збройного конфлікту ще не існувало. Абсолютно всі, хто це вивчають, я маю на увазі наших іноземних партнерів, вони вивчають зі своєї точки зору, але розуміють, що їх знання про війну вже застаріли. І оцей аспект такий культурний чи ціннісний, як на попередній панелі конструкції була, вона мені сподобалась, він часто переходить в розуміння. Більшість доктрин, які ми бачимо, вони про те, як воювати на території інших країн. І тоді відповідне ставлення до там, культурної цінності, культурної спадщини не таке. Тому що для нас, якщо буде знищена наша культурна спадщина, постане питання доведення, хто ми такі самим собі. Так? Тому для нас це є важливою опорою, на яку ми спираємося. От. І, власне, з одного боку, задача Збройних сил – це воювати, вести бій, знищувати ворога, берегти своє здоров'я. А з іншого боку, ми розуміємо, що після того, під час, власне, бойових дій, з'являється інформація, яка свідчить про дуже грубі порушення гуманітарного права, міжнародного гуманітарного права з боку московитів. І якщо оце одразу не зафіксувати, то через певний час воно буде просто знищено і втрачено. Класичний приклад, якщо ми просто уявимо, що два автомобіля на вулиці зіткнулися між собою. Давайте відійдемо і повернемося туди через місяць. Що ми там побачимо? Ми нічого не побачимо. А тим більше, якщо це є в населеному пункті, то ми за два дні там нічого вже не побачимо. Так і така сама історія з доказами воєнних злочинів. Справа в тому, що Збройні сили України завжди, в абсолютній більшості випадків, знають точно, хто стоїть перед нашими силами. Хто перед тим займав цю позицію?
хто здійснив той чи інший удар. В нас є ця інформація. Ми її використовуємо в переважній більшості, звісно, як військову інформацію для досягнення військових цілей, для того, щоб перемогти в бою. Проте оцей момент, пов'язаний з цією юридичною боротьбою, він трошечки, на мою думку, просідає. Це зрозуміло, тому що ми, напевно, перша країна в історії людства, яка збирає інформацію про злочини під час війни безпосередньо, а не через декілька років після того, як війна відбулася. Так, і те, що роблять наші правоохоронці, безпосередньо Національна поліція України, Служба безпеки України, прокуратура, те, що я маю можливість бачити, я просто пишаюся їх службою. Тут теж треба, мабуть, пояснити, в тому плані, що от якщо зараз відкрити офіційні дані, Офіс Генерального прокурора відкрити сторінку, взяти їх звіт офіційний, ми побачимо, що на сьогодні зареєстровано там більше 80 тисяч воєнних злочинів. Якщо додати ще кількість злочинів, які не виявлені, не зафіксовані, то ця цифра катастрофічна. Проте якщо ми відкриємо там іншу сторіночку, так само в тому звіті, ми побачимо кількість жертв, які вже зрозуміло, що то є жертви, то там на сьогодні майже 60 тисяч. 60 тисяч – це конкретні люди, які мають прізвище, ім'я, по батькові, або це тіла, які не мають прізвищ, ім'я, по батькові, нам вони невідомі, проте це конкретні люди. Ми розуміємо, що такого характеру злочини навряд чи ступінь, кого ми знайдемо винуватців, буде дуже невисок. Проте для нашого суспільства безумовним важливим моментом є відчуття справедливості. Якщо на перших етапах перше прагнення було «я просто хочу, щоб його вбили», то якщо уважно дослідити соціологію і звіти міжнародних організацій, які проводять дослідження, зокрема, та незалежна комісія ООН по дослідженню ситуації в Україні, яка вже дала декілька звітів, чітко і однозначно цитати людей, що на початку я хотів, щоб його вбили, а зараз я хочу справедливого правосуддя. Тут справедливе правосуддя, воно є ще і елементом відновлення відносин. Так? Тобто після травмованого цього періоду, після травмованого суспільства нам треба відновити нормальні стосунки. Відчуття справедливості, відчуття можливості побачити правосуддя, воно є критичним для того, щоб ми говорили, що сталість відбулася. Так? От. І в цій історії з одного боку ми розуміємо, що є Збройні Сили, Сили оборони, так? Які збирають інформацію, володіють інформацією і використовують її з військовою ціллю. З іншого боку, ми знаємо, що є правоохоронні органи, які намагаються якось скласти докупи, щоб доводити воєнні злочини, виявляти злочинців. І от в цьому моменті ми розуміємо, що є велика кількість територій, де правоохоронці просто фізично не можуть потрапити. Сьогодні, завтра, місяць, декілька місяців, ми розуміємо, що ці всі докази, які можуть бути доказами, будуть втрачені. І тут з'являється такий момент, який я вважаю необхідно підкреслити. Насправді, нормативні документи, які описують і роз'яснюють, як має поводитися військовослужбовець в цій ситуації, вони чітко прописують моделі, конструкцію, що перше, інформація, яка може бути використана як доказ воєнного злочину, відноситься доктрини поводження з захопленими речима, матеріальним майном і полоненими, відноситься до інформації найвищої категорії важливості, категорії А. Тобто, то, що може бути злочином, держава вже визначила як те, що є критичним. По-друге, власне, бойовий статут, наприклад, прямо приписує, що метою там окремих дій є захоплення інформації. Зокрема, інформації про воєнні злочини.
Є спеціальна інструкція з міжнародного гуманітарного права в Збройних силах України, яка описує, що це є там обов'язком розвідки здобувати інформацію про порушення міжнародного гуманітарного права. І от в цій всій історії для мене дуже важливим є момент перетока інформації. Перетока інформації от безпосередньо з місця, де вона знаходиться, в матеріали кримінального провадження. Коли вона з просто інформації стає доказом. В певний момент часу ми ж побачимо ваги правосуддя, де на одній чаші будуть пояснення людини, що я ж не винен, а на іншій часі, ось як маленькі-маленькі зернятка, будуть конкретні документи. Папки документів, таке. Або їх відсутність. Оце от, кожен аркуш, він буде мати вагу. Для нас, ну, ми можемо подивитися такі просто шикарнючі історії, прекрасні історії. Наприклад, те, що стосується Харківщини, це історія про розстріл російськими військовими. Не секрет абсолютно, що де вони не були, скрізь вони розстрілювали цивільних осіб, як в тірі, в першу чергу з метою з захоплення майна, потім розваги і все таке інше. Але менше з тим, цікав'язна історія, що в Харківській області машина, на якій їхала жінка і чоловік, була розстріляна російськими військовими. Коли розстріляли перший раз, люди вижили, але коли розстріляли другий раз, жінка вижила, але чоловік був травмований, важка травма. І в цей момент важливо, що відбулося. Я хочу розказати цю історію, тому що ви всі зможете побачити інформацію про це в інтернеті, вона цікавезна. Що саме в цей момент так виявилося, що наші Збройні Сили бачили це. Бачили розстріл, бачили сам цей елемент, і є прекрасне відео, коли з нашого дрону знято нашими розвідниками, коли жінка звертається до дрона, вона показує на чоловіка пораненого, вона показує на розстріляну машину і показує дрону, що ж робити. І далі є прекрасне відео, воно є оприлюднено, коли і роз'яснення є, що зробили наші розвідники. Наші розвідники відправили другий дрон і повідомили: слідуй за мною, іди зо мною. Да? І є відео, як вона обходить мінне поле, виходить. І коли вона виходить через міни, то на задньому плані з лісосмуги вибігають російські військові. І просто пощастило, питання 3-5-6 хвилин, але менше з тим. Наші забрали її, забезпечили захист, безпеку. Далі цікавіше в цій історії, що чоловік не загинув. Росіяни прийшли, подивилися на нього, бачать, що травма голови, скинули його в кювет, вважали, що він загинув, і там пограбували, мабуть, і пішли. Ніч чоловік пролежав. Пішов дощ, він змерз, він заліз в машину, в багажник, переночував. І зранку поранений вийшов до наших. Теж чудом не зрозуміло, як насправді ця історія, не зрозуміло. Менше з тим, він вийшов до наших, і він був врятований. Що тут неймовірно цікаво? Неймовірно цікаво, це ну, одна історія, що як врятована була людина, як врятована була друга людина, як наші Збройні Сили були налаштовані на те, щоб зберегти життя цієї людини. Ви можете подивитися в інтернеті, є тізер до документального фільму, називається «Follow me». Але тут цікавезне інше. Ця інформація, безумовно, була передана поліції, поліція знала, що машина розстріляна. І слава Богу харківським поліцейським, я хочу сказати слідчим, який це зробив, велике дякую. Слідчий почав шукати, хто був той підрозділ, який її врятував. Хто був той підрозділ, в якого була ця відеоінформація. Він шукав і завдяки персональній роботі він з'ясував підрозділ, який серед тисячі через терабайт інформації, яка в них була записана дроном, знайшов то місце, і той момент, де дрон зафіксував цей епізод розстрілу. Цікаво в тій історії наступне, що поліцейські не зупинилися. Вони почали шукати, як довести, хто ці росіяни. Вони знайшли гільзи, вони зафіксували, по розвідувальним даним знайшли, хто були ці підрозділи. Але найважливіше,
коли пішли шукати далі, вони дослідили той підрозділ, зробили правильні запити, отримали радіоперехват, в якому російський військовослужбовець, командир цієї роти, доповідає своїй дружині про те, як вони вчинили цей злочин. Розказує в деталях, в красках, показує місце. І тепер ми знаємо прізвище цієї людини. Це Кінжалієв. Він живе в Москві. Зовуть його Клім Дмитрійович. Ми знаємо його обличчя. Ми його знайдемо. І в цій історії важливо якраз те, що співпраця військовослужбовців і слідчого поліції дала те, чого прагне суспільство. Ми не можемо вже відновити життя жертв. Ми не можемо, можемо відбудувати, але ми побудуємо нове. Старе ми вже не зробимо, назад не повернемо. І життя ми не повернемо. Але для нашого суспільства важливо, що ми то рухаємось вперед. Ми дивимося вперед. Нам треба відбудовувати, створювати нове. І воно створюється на цьому відчутті справедливості. Але ця історія важлива тим, що тут є прекрасний слідчий, який фахівець, який доклався зусиль. Є військовослужбовці, які серед тисячі запитів його, вибачте, не кинули в смітник, а витратили час. Попри те, що у нас абсолютно встала конструкція, що це не основна задача Збройних сил України, але знайшли то відео, передали, і далі ми розкрили цей злочин. Я маю на увазі державу. Важливо те, що такий перетік має бути автоматичним. І кожна така історія, де ми... понятно, що ми можемо їх розповідати, такі самі історії, коли по відбиткам пальця на акваріумі в Ірпіні було з'ясовано, хто ця людина, військовослужбовець Російської Федерації, і було доведено його злочин в Херсонській області. Коли знайшли кросівок, на якому були позивні якогось там московита, і по кросівку почали шукати, хто, де, як довели злочини. І це є, таких фактів достатньо. Але в публічному просторі є дві тези, про які, власне, я і хочу сказати. Те, що стосується документування, то мені здається, що історія про те, що документувати злочини, воєнні злочини, найбільш грубі порушення міжнародного гуманітарного права з боку росіян, не є задачею Збройних сил України. Мені здається, що ця концепція трошки застаріла. Мені здається, що вся діяльність нашої держави, нашого апарату, а кожен військовослужбовець є обличчям держави, ви є представником, агентом держави, що ми маємо створювати іншу концепцію, що ми маємо бути націлені на доведення злочинності намірів, на злочинних дій, знаходити ці докази. І це вимагає абсолютно інших поглядів на роль і задачу Збройних сил України. Якщо подивитися на другу складову цієї історії, про те, як воно видається публічно, то таких історій оприлюднено мало, попри те, що їх багато. Чому? Тому що ми намагаємося дивитися на війну через призму жертви, через емоції, показувати за можливості розтрощені тіла, знищені будинки, посилювати емоційну складову замість тим, щоб додавати не лише емоційно-конструктивну складову, яка покладається в усвідомленому прийнятті рішення, куди ми рухаємося, що ми робимо. Не просто горювати, а боротися отут, таким способом, таким інструментом. Тоді що виходить? Виходить, що якщо розвинути нормально задачу збору доказів, не лише як збор інформації, яка має розвідувальний характер, а саме як інформація, яка доводить злочинні дії і таким чином допомагає нам сьогодні, уряду, президенту, на міжнародній арені, на світовій арені заявляти про воєнні злочини, про те, що всім світовим товариством визнано як те, що не може бути ніколи забуто, та? То, можливо, нам буде легше тоді і швидше перемогти? Мені здається, що так. Тим більше я бачу нормативні, власне, підстави для цього, які закладені в нашому законодавстві щодо діяльності військовослужбовців. І для мене тут більше питання в усвідомленому сприйнятті своєї ролі
коли конкретна людина перебуває на певному місці. Військовослужбовець, який зайшов на щойно звільнену територію і побачив документи, він ніколи не знає, що це. Але їх цінність може бути такою, що перевертає повністю погляд. Ми насправді розуміємо, да, що це все отримання нами партнерської допомоги, конкретних озброєнь, сталося тому, що не треба більше пояснювати світовій спільноті, що росіяни поводяться не як люди, що вони здійснюють антилюдську діяльність. Треба було приїхати в Бучу, треба, щоб Буча відбулася, щоб можна було туди приїхати, подивитися своїми очима, щоб зрозуміти, що вони вчиняють воєнні злочини. Окей, так давайте не забувати, що Буча насправді не самий страшний елемент в нашому житті. Насправді. Але ми не говоримо про це. Треба говорити, і я вважаю, що саме нам, військовим, треба говорити разом з поліцією, говорити не про страшні жертви, а про те, хто конкретно і яким способом їх вчинив. Сергій, якщо можна, я дякую дуже. Я думаю, що це було чудово. Якщо можна, я коротко прокоментую. Як людина, яка виїжджала за кордон на всякі конференції, на жаль, світовому співтовариству ще треба доводити. Це Польща нічого не треба доводити. Або більшості громадян Чехія. Як тільки ми їдемо далі, то в більшості суспільств політики випереджають суспільство у ставленні для України. Політики в більшості європейських країн, вони ж голосують. Вони розуміють, що треба допомагати Україні, а суспільство – ні. Якщо ми поїдемо далі за океан в Сполучені Штати, там взагалі ж. Тобто, треба продовжувати. Я хочу тебе підтримати в тому, що така співпраця дуже необхідна. Ми, як люди з іншого боку, які допомагаємо СБУ, допомагаємо поліції, бачимо, що вся ця співпраця, як ти кажеш, тримається на неофіційних контактах. Знайомий в такій-то бригаді передав координати, де що стояли, і слідчі поїхали. Або там поліції передав, або вибухотехнікам. Це ж насправді ми дуже мало знаємо, люди дуже мало знають, що таке слідство. Це робота дуже великої кількості людей, експертів найрізноманітніших. Просто забрати їх разом і ще й отримати дозвіл на те, щоб підняти дрон посеред міста. Це все. І стає все складніше і складніше, все зрозуміло. Ми близько фронту, тут у нас радіоелектронна боротьба і все інше, але це складно. І чим краще буде налагоджена вся така взаємодія, тим краще воно почне. Крім того, ти почав казати про нове. А я хочу сказати про нове трохи в іншому сенсі. Я зразу можу сказати, що скаже якийсь умовний суддя Гаагського суду чи там прокурор, такий стандартний, знаєте, ми права організація, фонд Денаро, права організація, це можна говорити прямо, лівак какой-нибудь, ліберальний, знаєте. А як армія може бути стороною, значить, слідства? Це зацікавлена сторона. Да, це зібрані ними докази, це, вибачте, не докази, йдіть відсюди. Я вже чула такі ситуації. І, на жаль, актори слідства, тобто ті, хто ведуть слідство, самі різні. Слідство у нас, прокуратура починає кримінальне провадження, видає слідство або поліції, або СБУ в наших випадках, якщо ми кажемо про воєнні злочини. І далі в співпраці цих організацій іде те саме слідство. Ніхто із от цих акторів не був підготовлений насправді до якісного документування воєнних злочинів. І це дуже важливо. Крім того, ти сказав, що це перша війна, раніше такого не було. Кожна війна перша, давайте чесно скажемо. Кожна війна не повторюється. Наша війна в сенсі збору доказів про злочини важлива тим, що у нас збір доказів про злочини ведеться в прямому ефірі онлайн державними структурами. Бо в Сирії теж якісь там громадські організації, активісти намагаються збирати. А у нас є функціонуюча держава, у нас є вся вертикаль, значить, правосуддя, існуюча,
І ми збираємо це зараз онлайн. Але тут є величезна проблема, і тут я хочу представити нашого ще одного моєго колегу, Віктора Пушкаря, психолога акустика. Я хочу, щоб ми поговорили про те, що ми трошки представили минулого року тут із бункера, про концепцію акустичного терору, тобто про злочин нового типу, який ми вважаємо найбільш розповсюдженим, тобто, що у нього є найбільше жертв у цього злочина. Ми ж знаємо, що будуть казати росіяни на умовному суді, якщо вони на нього прийдуть. Та що там, убили 1500 людей в області. Та там, блін, ну що це ж взагалі не серйозно. Це ви самі себе там постріляли і все. А коли ми кажемо про акустичний терор, і зараз я Віктору передам слово, ну, в Харкові жертвами його було всі, хто тут залишалися. Всі, хто тут залишалися, бо місто було під постійними щоденними обстрілами півроку. Перші два місяці воно було просто, це була симфонія для бомбардувальників з градами і ураганами, як казала. І ми прийшли влітку до концепції акустичного терору. І от носимося вже майже рік з ідеєю, як би включити його в процес доведення. І саме великого масштабу злочинів. Вікторе, передаю вітання. Представся, будь ласка. Доброго дня, шановному панству. Віктор Пушкар, група соціальних трансформацій. Я також давно співпрацюю із Майдан Моніторингом. От, і, власне, є давня, визнана в світі, концепція символічного насильства, яка належить П'єру Бурд'є. А ми робили в 2013 році в чотирьох містах України дослідження символічного насильства. В тому числі це був Харків, це був Київ, Львів і Сімферополь. А в результаті цього дослідження ми виявили, що найбільш загрожувана ситуація, звісно, в Сімферополі в 2013 році, ну, в 2014-му воно на те і вийшло. І найбільш безпечним містом у нас вийшов Львів. Але в ході цього дослідження ми прийшли до іншої пов'язаної концепції, яку ми, власне, самі почали досліджувати. Це акустичне насильство. Тобто, крім візуальних маркерів території, всі ці забудови ділянок церквами, вся ця наглядна агітація, є також звукова територіальна мітка руського міра. Ну, не секрет, що приблизно від 2000 року російські власники мали фактичну монополію на радіомовлення в Україні, що особливо там дивним репертуаром уславилось радіо «Шансон» в той час, що більшість людей, які це споживали його примусово. І я дуже вдячний Верховній Раді поточного складу, що було зменшено оце примусове споживання російських медійних продуктів, оце акустичне насильство, яке, власне, ну, для мене, як для науковця, очевидно, що примусове споживання медійного продукту з рівнем 100 дБ протягом години, воно шкідливе для психіки. Коли ви слухаєте те, чого слухати не хочете, коли там є, ну, характерне для російських москультових продуктів сполучення інфранизьких і звукових частот, яке, в принципі, вганяє нормальну людину в депресію. Щоб таке слухати з задоволенням, ну, треба до того якось призвичаїтись. От, і Україна виробляє достатньо власного медійного продукту для того, щоб, ну, по-перше, замістити оцей російський продукт. По-друге, ми недостатньо знаємо культуру наших стратегічних партнерів, наших близьких сусідів. Як часто ми можемо послухати там польську чи румунську музику, а це теж десь має бути. От, ну, добре, але перейдемо, власне, до початку інвазії 2022 року і до обстрілів міста Харків. Значить, звісно, що була така мета, власне, військова, знищення критичної інфраструктури. От, та сама мета, вона, напевне, переслідувалася і в інших місцях,
Але також це було демонстративне знищення пам'яток, знищення об'єктів, які мають символічне значення для міста Харків. Ну, я не буду на тому зупинятись детально, бо про це вже поговорили попередні виступаючі. Але саме оцей момент акустичного насильства, який не мав на меті щось конкретне зруйнувати, а мав на меті залякати людей, увігнати їх в стрес, ну, власне, від того людина може собі заробити що? Якщо це акустичний імпульс, який шкідливий для здоров'я, то він має мати високу інтенсивність. Ну, тобто, це враження від вибуху, який стався поблизу. Якщо це вибух, який стався, ну, дистантно, скажімо, він не має оцих больових порогів, що становлять, ну, небезпеку враження імпульсом, ну, це теж сильно напружує людину, і тривале прослуховування оцієї мілітарної дискотеки, воно дійсно завдає психіці шкоду. На жаль, ми не маємо потрібного, ну, правничого апарату, правничих дефініцій, щоб встановити очевидний для судді зв'язок, що людина, якій там 3 місяці поспіль влаштовували оце акустичне насильство. І ще вночі. І ще вночі заважали спати, що ця людина є потерпілою. От мені правники порадили, що знайдіть людину, яка вважає себе потерпілою, і хай вона подасть в український суд. Ну, я не правник, можливо, це дійсно один із можливих шляхів, от, але має бути якась дефініція, щоб винні в цьому акустичному терорі, вони теж понесли покарання. Щоб люди, які заробили собі тривожний розлад, депресивний розлад, там внаслідок тривожного розладу вони там перевозиком отримали собі, наприклад, діабет, чи ще щось таке, от, щоб вони теж отримали компенсацію. І щоб організатори цього злочину були конкретно там чи міжнародним судом, чи національним визнані злочинцями. Бо, скажімо, вибухи, які, ну, нікого не вражають, але вони в такому районі, як Салтівка, справляють додатковий акустичний ефект, ну, через те, що, скажімо так, у нас є застарілі стандарти захисту від шуму. От. Тобто дуже багато споруд, ну, які будувались від початку 60-х, так звані хрущовки і далі, вони мають, ну, недостатній захист. Тобто людина, яка просто слухає у себе телевізор чи там стереосистему, вона, як правило, дратує своїх сусідів. От, ну, це не вважається злочином, але це створює дискомфорт. Є такі будинки, що там взагалі 10-ватного звукового приладу достатньо, щоб поставити на вуха весь будинок. Ну, а ще ж планування. От у нас є 2 довгих паралельних стіни, між ними не відбувається довгий час затухання звуку, і якщо туди щось прилетіло, то це створює, ну, більш жахливе враження, враження більшої небезпеки, ніж воно насправді небезпеку становить. І, в принципі, в Києві є район, який за своєю концепцією забудови нагадує Північну Салтівку, це Виноградар. У мене там жили друзі, Виноградар теж обстрілювали в такий спосіб, щоб це справляло максимальний акустичний ефект. От. Ну і, власне, наступне питання, це, я думаю, все-таки скоріше до правників, бо те, що очевидно для мене, як для науковця, ну, для судді це не має бути очевидним. Так як в нас відбувається судова експертиза, так як нас сертифікують експертів, ну, воно іноді працює, а іноді недопрацьовує, я би сказав.
От. І якщо для того, щоб це пішло у міжнародні суди, то це має, можливо, спочатку піти в наше національне законодавство, а можливо, ми маємо зайти з іншого боку, і щоб спочатку це визнали на міжнародному рівні якісь міжнародні організації, щоб вони це почали визнавати складом злочину. Ну і, власне, на чому ж стоїть будь-яка культура з точки зору антропології? З точки зору антропології будь-яка культура починається із матчастини. Це слово близьке військовим, але антропологам воно теж близьке. Тобто це комплекс артефактів і це практики користування артефактами. Якщо ми подивимось на однакові хрущовки, які всюди будували за тим самим типовим проєктом в Совєтському Союзі, то ми побачимо, що там за 30, за 40 років українці їх пристосували до свого життя в один спосіб, грузини в другий, а росіяни десь так і не пристосували взагалі. От воно як було, так і ну, тільки більше бідра не стоїть. От. І коли кажуть, що оці зруйновані райони, ну, можливо, там треба лишити те, що було. Можливо, що оці совітські типові проекти, вони можуть бути використані для відновлення зруйнованого. Ні, цього не має бути. Тобто оці акустично проблемні споруди, ну, ті, що стоять, хай вони стоять далі, але те, що ми ставимо нове, має бути інакшим. Тобто це і власне архітектура будинку, і власне міське планування, і наші вітчизняні стандарти захисту від шуму. Щоб одна людина, яка має 10 ватт, не могла поставити на вуха серед ночі тисячу людей. Десь так. Дякую, Вікторе. І я хочу до цього додати, ну, як свідок, ми колись в березні минулого року знімали щось на краю міста, це район Горизонта, та близько на схід, в Малій Рогані тоді стояли російські окупанти. І ну, будинок такий стандартний, панельний, мабуть, там середини 70-х років. Ми залізли на восьмий поверх, і воно дрожало. Ну, було реально, насправді, воно далеко було. Мабуть, прильот був там, ну, пів кілометра або метрів 300. Але було враження, що от-от б'ють. І тут сотні тисяч людей, як мінімум, в Харкові, вони місяць-два місяці, от ці найінтенсивніші обстріли в Харкова, як з півночі, так і за сходу, вони були от, під от цим от впливом. Що я знаю? Я говорила з дуже багатьма зарубіжними правниками. Справа в тому, що я щось чув, або акустичний вплив не є доказами в жодному відомому суді. Шо, чув не в сенсі, я там почув розмову, а от як ти, як на початку мене навіть питали, коли ще тільки почалося, ви чи самі обстрілюєте, чи ні, ну ви розумієте, там, світове співтовариство, якого не існує, є конкретні країни з конкретними урядами, питала, а чому ви думаєте, що це бомбувальник був? А як ця бомба звучала і так далі? Будь ласка, як правник прокоментуйте. Або інший приклад, коли от, біля мого будинку кинули бомбу, тобто літак просто зменшив швидкість, і це було акустично чутно, і він ще й знизився. І було от шостим чуттям ти відчуваєш, що щось летить. Але ти нічого не бачиш. Але це значить, тимлива, це... Я ще трохи доповню. І поки я розбирався з цим випадком, мені трапився американський військовий стандарт захисту від шуму. Тобто, як в американському війську вимірюють небезпечні дози, шкідливі дози шумового враження, якими вони користуються захисними засобами, власне, у війську. Тобто, ці стандарти є у відкритому доступу. Після того до мене постукались люди, там попросили пояснити пару моментів цього стандарту, і почали купувати захисні навушники для артилеристів. От, тобто це був такий побічний ефект.
Ну, а про вплив я хочу ще раз сказати, я зараз дам слово Сергію. Ми з паном професором Рученком були на онлайн на якомусь семінарі, конференції, він нагадає. І там, якраз, коли ми ставили цю проблему, а у нас бомбували вночі, в Харкові багато, і ще й випадкові часи. Тобто, одні люди не засинали, бо чекали, поки обстріляють, а інші прокидалися. І там був чоловік з Луганська, який давно вже виїхав, двічі переміщений вже, Луганський, здається, університет внутрішніх справ, так? Він спочатку був, по-моєму, в Сєвєродонецьк, або переміщений, а зараз він в Івано-Франківську, якщо я не помиляюся. Він сказав, так, моя дружина, що з обстрілів Луганську, в 14-му році, який вони починали саме так, досі спати нормально не може. 8 років. Далі, воєнні журналісти, остання репліка передаю тобі. Досвідчені воєнні журналісти, а не так, як ми, ми ж взяли камеру і побіжали. А які багато років працювали по тюрмі, кажуть, а це стандартна практика русських, що в Сирії, що в Чечні. Обстріляти края, налякати населення, щоб населення здавалося. Просила, значить, припинити. Это у них було, а куди вразять? Абсолютно все одно куди. У нас тут просто по центру літали от просто випадкові будинки. От просто випадкові, в яких, я не знаю, за яким принципом, я досі впевнена, що це була така сама мета. Але питання, як це довести. Тобто, як довести або аудіовплив. Ну, єдина у нас ідея була, це застосувати правозахисний підхід, це заборона тортурів. А позбавлення сну – це визнано тортурами, але воно визнано в тюремній практиці. Тобто, якщо в тюрмі людині не дають спати, то це тортури, можна звертатися в Європейський суд з прав людини. А якщо не дають спати всьому місту, то куди звертатися? А ми вважаємо, що це дуже важливо, бо це от доведення масового злочину, воно знижає ризик повторення масового злочину. Ну, в мене в цьому випадку така теза, що, ну, давайте там відмотаємо на декілька там, не десятків, а сотень років тому, так? Суспільство вважалося нормальним, що якщо в тебе такий колір шкіри, ну, в певних суспільствах, так? Ми розуміємо, в певних суспільствах, такий колір шкіри, то ти людина, в такий колір шкіри, ти не людина. Колись не було існування взагалі, що людина має право на працю, на еквівалентну оплату праці. Тобто взагалі не було думки про те, що це якось має регулюватися. Право – це ніщо інше, як те, що відображає вже усталені суспільні відносини. І в цьому та й важливість описувати це, пояснювати це, спілкуватися і доводити, що є зв'язок між обстрілами і жертвами, які, можливо, навіть сьогодні не розуміють, що вони жертви. Можливо, вони думають, що стали спати погано просто через те, що втомилися і не доїли, не доспали, і все таке інше. Але насправді це треба пояснювати і доводити. І саме тому, як тільки це стане зрозумілим в суспільстві, що це є дійсно зв'язок між обстрілами і травмою, і це є настільки важливим, настільки небезпечним, що воно може вважатися злочинним, відповідно, тоді постане питання про відповідальність. Тут ми зразу можемо говорити, скажімо так, про тезу, про те, що давайте почнемо з простого, що ніхто за нас не буде займатися тим, щоб притягати винних до відповідальності. Ні світова спільнота, при всій повазі, ні міжнародні інстанції, вони заберуть там, умовний міжнародний кримінальний суд там забере якусь там, на мою персональну думку, там пару десятків, 20 воєнних злочинців з Росії. Але вибачте, воєнних злочинів ми говоримо, що їх десятки, показує практика, що напевно сотні тисяч. 20 людей, притягнутих МКСом, не дадуть нам відповідь на це питання. І це все одно ляже на нас. Це ляже на нашу правову систему, ляже на наших суддів, які будуть це притягати до відповідальності. Вироки, слава Богу, вже є по 438 по воєнним злочинам, ми це можемо бачити. Це ляже в основу. Чому? Тому що відповідно до нашого закону, умовно, там вбивство цивільного, військовослужбовцям під час війни є воєнним злочином і таке інше. Тому ми притягаємо до відповідальності командира танку російського, який стріляє по цивільних, да, там, чи ще когось.
Так я впевнений, що якщо суспільство дійде згоди, що такий спосіб ведення війни причиняє шкоду, таку, яка є злочинною, то наші депутати, наша Верховна Рада, відбиваючи, скажімо так, запит суспільства, може це криміналізувати, сказати, що оце є злочином. І тоді ми, звісно, що будемо притягати до відповідальності. Тому, скажімо так, обговорення цього питання важливо, усвідомлення важливо, і тут такі від мене така теза. Я вважаю, що в певному сенсі наслідок, він залежить від нас, він не залежить від когось. Ми нікому не потрібні, це абсолютно зрозуміло. Нам самим боротися з тими проблемами, які у нас є. Якщо ми можемо їх побороти шляхом, скажімо так, хоча б виявлення тих осіб, які здійснюються, так? Я думаю, що якщо стане завтра чи післязавтра буде проведений аналіз, а стане післязавтра відомо прізвище командирів, які здійснювали ці обстріли, то це вже буде якимось там кроком до справедливості, до відновлення, Пані Галина хотіла, а потім пан Сергій. Пані Галина, будь ласка. Дякую, пані Наталя. Нагадали минулий рік, як ми то в 11 вечора ждали, щоб ви стрілялись, то в 4 ранку. Але ж це вплинуло не тільки на людей. Це вплинуло на великих птахів, на екосистему. У нас повністю зникли лелеки рік тому. Усі великі птахи полетіли з Харківщини. Я пам'ятаю, що в селі, звідки моя родина, дзвонили, казали, лелеки зникли. І оце, коли лелеки відлетіли десь на Західну Україну, це було дуже сумно, у нас тільки дрібні птахи залишилися. А на щодо людей, я пам'ятаю особисто за собою таке спостереження, я щось думала в цей час, коли обстрілювали, що було б добре якось замірювати ці звуки від різного типу озброєння, тому що мене особисто найбільше вивертали іскандери. Іскандери – це от ти розумів, розумієш, що це вивертає просто все на виворот. Я знала, що це іскандер. С-300 я мав натерпіти. Гради, ну, легше. Ну, іскандер – це не може, це просто як всередині щось розривалося. Тобто тут ще заміряти, який тип озброєння на нас застосовує, і екосистему теж, яка теж постраждала фактично. Так, да, Вікторе, будь ласка, відповідь. Я трохи вивчав питання акустичних вимірювань. Власне, у мене навіть була пропозиція встановити систему бельгійського або данського або американського виробництва, яка складається з датчиків і пристрою для фіксації рівнів звуку. Тобто, якщо ми маємо, наприклад, систему з 20 мікрофонів, може бути 6 мікрофонів, встановлених в якихось характерних точках, які передають свої дані на самописець, то це сертифікована система за європейськими чи за американськими стандартами, і показники такої системи можуть бути визнаними в суді. В принципі, є спрощений метод виміру шуму, але він не годиться для імпульсних звуків. Тобто, якщо ви берете звичайний смартфон, оптимально це має бути Mac, бо все, що робиться на Android, воно оптимізовано під голос, і воно трохи перебріхує, коли міряє рівні звуку. От. І, в принципі, така штука теж годиться, але вона, знов-таки, не допоказує імпульсні звуки. Навіть якщо ви на Mac встановите шумомір, то треба все-таки професійну систему. І от якщо професійною системою заміряти, ми можемо точно сказати, що в такий-то момент отут було 120 дБ. Дякую. Я ще хочу додати, що Віктор Пушкар є сертифікований психолог-акустик, чого в Україні майже не зустрічається. Як? Тобто я окремо вчився на електроакустичному факультеті КПІ і окремо вчився на факультеті психології КНО. Це два різних факти. Дякую. Пане Сергію, будь ласка. Скажіть, будь ласка, у нас час від часу прилітає то в Білгород, слава тебе, Господі, то в Сівастополь. Час від часу прилітає щось потужно рветься в Кадовки, в Каховки, Мелітополі і так далі. Це теж з нашого боку акустичний тероризм.
А нас там нет. Ну, по-перше, не доведено, що це ми, може, вони там десь... А я не доведено. Десь необережно поводяться з вибуховими речовинами. Якщо довести, що це, власне, ну, метою цього пострілу є враження військового об'єкту. От це практика, яка пов'язана з веденням війни. Якщо там військових об'єктів немає, якщо це музей Сковороди, чи музей Чехова, чи музей когось. От, то якщо це житлова забудова, де точно живе там, ну от як у випадку Північної Салтівки, чи як у випадку Виноградаря. Ну... Ви розумієте, що у нас теж інколи прилітає не туди, куди ціло, бо ж, да? Діло не в тому. Методичні. Це теж терористи. А, давайте я про... Я хочу сказати, що я розділив би дві речі. От перші зв'язані з війною. Війна – це злочин, сам по собі. І шукати акустичний тероризм з точки зору війни, ну, на мій погляд, не дуже перспективно. Ми зараз розбавляємо емоціями. Встановлювати апаратуру, яка буде виміряти, це шлях до того, щоб прийти до конкретних цифрових показників, які можуть бути твердим аргументом для суду. Но спочатку для того, щоб законодавці прийняли якісь такі рішення, повинні бути ґрунтовні наукові дослідження, які оці отречі зовнішнього впливу акустичного перевели, ну я не знаю навіть, я не науковець, але це надзвичайно, на мій погляд, складні завдання, щоб пов'язати з розстройством людини. Я не бачу от сімінутних перспектив, щоб Верховна Рада взялась за цю справу. А скажіть, будь ласка, таке питання, потім буде друга складова. Чи є у нас міжнародної практики, національної, де питання акустичного тероризму введено в законодавство на міжнародному праві? Нема. А є у нас, на ваш погляд, такі наукові напрацювання у нас, в інших країнах світу, де доведений вплив цей і теж трактується як тероризм? Це перше питання. А от друге, коли ви кажете про шансон, коли ви кажете, що закладається інформація впливу на психіку людини в цілеспрямованому музичному контенті, звуковому контенті, і якому годна, там, нашумівши 25-й кадр для прикладу, да? То тут, так, да, тут є такі є напрацювання, і це може бути використано в якості інструмента впливу на свідомість суспільства, свідомість людей. Це цікаво. І тут опять-таки питання, а оці напрацювання ваші в плані такого впливу, умовно кажучи, через шансон, вони доведені, мають якісь практичні, спробували практично довести, значить, до влади? Значить, я пробував це довести практично, але цей напрямок моїх дослідів дуже не схвалювався, тому я їх припинив. Але якщо я візьму, наприклад, програму SoundForge, спектроаналізатор, яка в тому числі показує спектр інфранизьких частот, то я можу побачити частину спектра від 1 Гц до 20, те, що спричиняє прямий фізіологічний вплив на психіку. От, що таке інфраниз, як він може впливати на людину, ну це 100+ років тому довів Гельмгольц. Тобто оце його дослід, коли він викликав інфранизом екзит-ефект, публіка втекла з театру під час вистави. Тобто йому сказали зробити щось жахливе. Він сказав, а от якщо я так зроблю, то всі повтікають. А от зроби. Ну от він поставив генератор інфранизу і публіка втекла. От. Власне, коли деякі мої улюблені композитори пишуть музику для фільмів жахів, Крістоф Пендерецький, наприклад, то він теж робить схожі речі. От. А те, що робить шансон, ну, це вганяє людей в депресію. Я можу показати цю ділянку інфранизу. Дякую. Коротка теза полягає в тому, я як воєнний науковець хочу сказати, що якщо в світі чогось немає, а ми говорили про те, що війна у нас... така вперше, хоча погоджуюсь з
тим, що багато що із війни в війну, і кожна війна, люди кажуть, що от вона така, і до того такої не було. Але, значить, наука, якщо це нове, це не означає, що в світі немає, так хай буде у нас перше. Якщо є підґрунтя, але треба бути наполегливим, рішучим і так далі, то що відрізняються українці від тих же росіян і від інших народів, які? Тому що українське в першу чергу в Україні, а їх погляд з боку, це є велика різниця. І тому треба працювати над цим, це дуже корисний критерій. Наполягав і зараз підкреслюю, це корисно на нашу перемогу, на нашу безпеку. Так, нема питань. Все інше підруйнуємо, підстроїмо, перестроїмо, знайдемо щось в міжнародних справах. Якщо немає, побудуємо, скажемо, що так робити, якщо і працювати над цим. Це перше. І по-друге, а можливо навпаки, друге перше. Значить, не погоджуюсь з колегою генералом відносно того, що війна – це злочин. Це не так. Тому що є війна наша з країною-агресором і є війна, спеціальна воєнна операція країни-агресора з нами. А тепер мене хоче будь-хто переконати, що наша війна – це злочин? Ні. Тому що до нас придумано, війни є справедливі, війни є несправедливі. Ми ведемо, наш народ, держава, справедливу війну без будь-яких інших варіантів, і ті, хто не з нами, то і проти нас в такому випадку. Тому що якщо ми будемо міндальничати, розсусолювати і бути інфантильними, ми будемо на задворках і ми будемо, що там, губернію цієї країни-агресора. А такого не буде. І саме тому, що ми відрізняємо будь-яку війну від нашої справедливої за нашу свободу, за нашу демократію, за країну, майбутнє наших дітей і онуків. Дякую дуже. Я дуже... Тієї ремарки, ви завжди справедливо і несправедливо війни, дещо категорично можливо я висловлюся. Ну, зрозуміло. Про війни буває справедливі, несправедливі, національно вибрані і колоніальні. Це все зрозуміло. Дякую. Я хочу сказати одну маленьку ремарку, що треба дотримуватися принципа презумпції винності агресора. Якщо ти розв'язав агресивну війну, ти в усьому винний. Якщо ракета впала на територію Польщі, хто б там її не збивав? Путін несе відповідальність за все, що відбувається надалі, після 24-го числа. І в Молдові, і в Румунії теж. Ну, як коротку ремарку, розслідування злочинів у нас іде по двох статтях. Одна – це воєнні, порушення законів і звичаїв війни, а друга – ведення агресивної війни. Це два, от то, що я хотіла сказати. Тут от як людина, як українець, як юрист, я хочу стверджувати, що одна справа, коли ми здійснюємо постріли, удари для того, щоб знищити ворога, який знаходиться зараз на нашій території, чи навіть на своїй території. Який на нас напав. Безумовно, так. Да. Ми це ж апріорі. Тобто, нашою метою є знищення ворога для того, щоб захистити себе, своїх людей, свою територію. І це абсолютно інша історія, про яку доповідав пан Віктор. Що суть тези є в тому, що ворог здійснює обстріли не військових об'єктів. Він здійснює постріли по цивільній частині міста з метою не знищення ворога, а з метою, яким, ми є для нього ворогом, так? Не з метою знищення ворога, а з військових сил, а з метою залякування населення. І саме про це треба говорити, що це є окремий спосіб ведення війни, який, на мою думку, так само спричиняє велику шкоду, і ми маємо говорити, що це, можливо, є злочином. Я підтверджую тезу, що це треба розвивати, про це треба говорити. І повертаючись до того, з чого я почав, я вважаю, що якщо ви дослідили, коли, де були які вибухи, да, то нам зараз треба дослідити, а хто же їх зробив. Нам треба знайти того, хто прийняв рішення, знайти того, хто підписав бойове розпорядження, знайти того, хто натиснув кнопку. Кожного знайти, а це можливо, і довести.
Ну і коротку тезу, для чого це роблять росіяни. Я знову ж таки повертаюся на самий початок цієї панелі. Справа в тому, що треба дослідити, що роблять росіяни на окупованих територіях. Перше, що вони роблять, вони заміняють всі символи. Вони захоплюють простір, захоплюють символічний простір. Що вони зробили в окупованому Криму, як тільки вони прийшли? Перше, на що скаржилися українці? Вони повісили, де можна, динаміки і включили абсолютно огидну їх російську музику. І вона була суцільна. Ти не можеш вийти до моря, не послухавши те, що там лунає. Ти не можеш вийти в парк, не послухавши те, що там трендить в цьому динаміки. Вони захоплювали простір весь, який можна. Вони мітили територію, вони мітили сферу навколо себе, вони вулиці міняли назви. Треба звернути на це увагу. Все, що можна поставити маркер, вони його ставили для того, щоб будь-який зор, будь-яке відчуття, будь-яка людина сприймала моє чуже, моє чуже, моє чуже, моє чуже. І таким чином це і створювало, власне, дискомфорт абсолютний для українців, які проживали в Криму. І які, до речі, проживають, і, до речі, вимушені так само це терпіти. Тому це я нагадаю, що Сергій є з Криму. Оригінально. Минулого разу він у нас представляв якраз тему про Херсонес. Ми нагадаємо про це. І це то, що ти кажеш, я вважаю, називається акустичний тероризм. Будь ласка, пане. Штрих в підтримку того, що дуже важливо, що роблять вони, що треба безумовно робити і підняти на державний рівень, досить високий. І засобів інформації, я взагалі, революція була гідності і справедливості, подивився переклад, це кажучи правду українську, на правду кажучи. От так треба вести якби окремо те, що вони роблять, показувати частини, які були у нас під Бучі, Ірпінь, все таке інше, де вони зараз. І не взагалі, в день знищили 653 орки. Добре. Але при цьому з такої частини, які працювали під Бучі, такі-то, стільки-то, а крім того, снайпер знищив заступника командира бригади, командира батальйону і сержанта Пупкіна. От, це про майбутнє, і треба так робити. А я хочу підкреслити, що, чи знаєте такий факт, що льотчики зі стратегічних літаків російських, які застосовують по Україні і українцям ці, говорили, іскандери, це наземне, але теж можна аналогію, вилітають і живі дають наказами. Вони платять кошти, щоб їх екіпаж, чи їх персонально, виривали з книг наказів і так далі, тому що вони розуміють, що все вже, ви розумієте, який вплив? Уже зараз, тому що після цього буде показано, і вони, що той, мало того, що по великому рахунку відповідальність будуть нести між мирами, а потім не вони, не родина і таке інше, нікуди неможливо буде піти. Розумієте? Тому що це принципово важливо, і важливо зараз вже показувати, не відкладувати на потім, як ах, а уж потім і так далі. Більше того, справа в тому, що ми сьогодні правильно було на одній з панелі підкреслено, що ми зможемо зупинитися в плані відчуття небезпеки тільки тоді, коли Росії як такової не буде. Коли там буде інше. А часу на відповідальності немає за міжнародні злочини. А це означає, що тоді, і це має бути обов'язковою умовою з боку нашої держави, ми знайдемо цих злочинців і притягнемо до відповідальності. Наше право, наш обов'язок вимагати притягнення до відповідальності тих злочинців, хто встановлений. І зараз, якщо подивитися уважно і звернути увагу, як діяли росіяни в Київщині, в Харківщині умовно, в Херсонщині, то один той самий підрозділ був скрізь, але в Київщині вони ховалися, прятали, не показували. В Харківщині трошки розслабилися. Херсонщина, коли вирішили, що типу приєднали до Росії, вони розслабилися і відкритою почали робити злочини. Що це означає? Як би вони не хорохорилися, як би вони про що не говорили, вони бояться відповідальності. Вони відчувають, що ця відповідальність настане. А наша задача постійно це стверджувати і вимагати. Не може бути ніякої розмови про будь-яке завершення війни, якщо ми, окрім звільненої території, не отримуємо доступу до тих злочинців, які нам потрібні. І це про орків. Це відповідальність їх, і треба чи знищувати, чи притягати до відповідальності. А про себе, любимих українців,
якщо у нас вже є, як нам каже влада, структура похожа на Масад ізраїльський, і там цим займається ГУР, цим займається СБУ, треба формувати структуру і назвати її там «Казак», як завгодно. Але скажу, що вона така структура, вона має такі законні повноваження, і вона може давати всім вказівки державні по збору тієї інформації, і це повинно у військових, прокуратурі, всіх державних структурах, для того, щоб вони знали, що раніше, пізніше, якщо в бою вони будуть знищені, якщо поза того, вони будуть до кінця свого життя нести відповідальність, і члени їх родини теж. Я, пане Сергій, хотів що сказати. Да, я дещо некоректно висказався по поводу того, що війна злочина, я все-таки цю думку хочу і продовжити, і розвинути. От ви кажете, що притягувати тих, хто стріляє, чому? Тому що це тероризм акустичний, він стріляє по житловим кварталам, а якщо він буде стріляти по військам, хіба це не злочин? Те, якщо люди теж впливає, теж. Йде так, про так. Сам факт, коли так. Я кажу, що сам війна – це злочин. Сам факт, коли противник, агресор, веде вогонь, кидає по нам бомби, незалежно від того, яка його мета, куди ці бомби лягають, на військових чи на цивільних, сам цей факт ведення війни проти нас – це є злочин. Так, і так. Тут я погоджуюсь, що треба шукати тих людей, хто дає накази, ті, які пускають ці ракети, з авіації і так далі, самоліти. Пані Галина хотіла щось. Я перепрошую, просто я зараз пані Наталі трошки розтлумачу, бо я її розумію, бо ми тут були цей період. Не про це мова. Мова про методичність і перманентність щодо мирних жителів. Тобто мова про те, що, наприклад, два тижні підряд рівно в 4 ранку всіх будять. Потім раз в 11 вечора методично луплять. Потім два ночі методично луплять. Тобто мова йде про методичність і дію на психіку жителів. Ось про що йде мова. Мова зараз навіть не про те, проти кого. І оце настільки методично ставалось, а паралельно йшов артобстріл, паралельно йшло вже супроводжувало це все. Але оця методичність і трошки весь час сув часу, ніхто з нас цей час не відсипався. Хто йшов на роботу, от в мене онлайн, ну я ж педагог онлайн-навчання там в університеті, ти з такою головою встаєш і ти вже просто нічого не бачиш. Тобто фактично оце діяло, оце їм от в чому терор. Це не ілі, це і. І то, да, і то. А так. Я кажу, що сам факт стрільби, куди б не стріляти. Не факт стрільби, а методичності. А сам факт стрільби не є злочин? Ну це звісно. А про тут про жертву йдеться, розумієте? В принципі, все про жертву. Тобто в деяких правничих системах, які мені взагалі симпатичні, є таке базове уявлення, що нема злочину без потерпілого. От, тобто, щоб ми когось визнали злочинцем, хтось має від імені потерпілого подати заяву. Звісно, якщо це кадавр, якщо це мертва людина, то це має бути представник держави. Якщо це жива людина, яка заробила собі розлад психіки, там виразку шлунку чи діабет на ґрунті оцієї психічної травми, то ця людина спочатку має визнати себе жертвою і подати в суд. І це буде додатковий склад злочину до того іншого, що вже є. Тут було питання, пана Сергія, чи є в світі якісь наукові дослідження? Є. А якщо ви чули про таке поняття, як кубінський синдром, це систематичні злочини проти американських працівників американських амбасад в світі, то воно досліджується. Є багато досліджень, як відкритих, так і закритих. І вони, половина з них, як мінімум, стосується чисто акустичного впливу. От. І зараз, ну, на нас вийшли правники з Вашингтона, які якраз працюють разом з Держдепом в цьому галузі, і це найближчий до нашого ситуації. Тобто там уже вони напрацьовують якусь методику, і вони, оскільки вони намагаються відтворити, воно від іншого, вони намагаються відтворити вплив злочину. Ну, бо це одна з наукових методик. Якщо ти можеш щось повторити, то ти можеш це довести. А якщо можна, я прокоментую про обстріли там Севастополя чи чогось іншого. А збір даних про зброю враження, воно ж включає пошуки уламків ракети,
маркування на тих ракетах. Це те, що шукають всі слідчі. У нас в Харкові є величезний цвинтар цих ракет, в яких вже більше 2000 зібрано. А в більшості вони знаходяться і далі. Уже по маркуванням можна вирахувати шлях. Де вони були? Для більшості зброї, в принципі, це знаходиться. О, Сергій, будь ласка, ти хотів сказати. Ну, власне, я є один з тих документаторів разом з Наталкою, да, хто документували. І, скажімо так, от, наприклад, 17 березня минулого року, коли росіяни просто вгатили ракетою по школі в Мерехті, по суті, ми приїхали за завданням СБУ, і ще там слідчі не опрацьовували. Тобто вони просто лише зібрали в якусь кубку оці от шматки від ракети. Причому там на ракеті було видно серійку і тому подібне. Тобто вирахувати, коли вироблена ця ракета, ну, в принципі, для вже фахівців спеціалістів, ну, і для розвідки, це вже не є такою аж великою проблемою. Тобто це все от зафіксовано, потім це все були зібрано там відповідні сейф-пакети, і далі проводяться відповідні за постановою слідчого, відповідні експертизи. І там, наприклад, щоб, наприклад, довести по умовно там одному скиду по одному місцю прилетіло там по 500, то експертиза це десь 60 сторінок тексту і зображень. Тобто просто це лише один об'єкт, один епізод. А таких епізодів, ясна річ, по Харкову вони їх тисячі. Да, це був Сергій Петров, наш секретар Майдан Моніторинг, який теж, ну, засновник нашого проєкту моніторингу злочинів. І ще я хочу прокоментувати, піднімали раніше тему про п'ятихатки. У нас в Харкові є науковий ядерний реактор. Він був перший, що в совєтські часи побудований, потім він був демонтований, реконструйований разом з Сполученими Штатами Америки. На жаль, цей район п'ятихатки знаходиться найбільше на північ із всіх, просто під окружною. Він обстрілювався 6 місяців. І вже тільки тоді, коли, ну, ми якби відчували, ми туди їздили тільки коли могли, там не було 40 днів ні світла, нічого абсолютно, це віддалений район, лісом відношений, ми відчували, що вони б'ють по реактору. І тільки пізніше, коли була проведена експертиза, коли змогли підняти дрони, це проблема, ви розумієте, ну, всі, хто тут військові, розуміють, що таке цивільний дрон підняти для того, щоб щось засняти. Коли побачили ямки від ФАП-500, вже стало ясно, що да, вони стріляли туди, але це дуже довгий процес. І тут я ще хочу сказати, це дуже важливо, ти згадував дрони. Дуже багато злочинів без дронів не побачиш ніколи. От просто ніколи. Поки ми не піднімаємо дрон, ми не бачимо руйнувань. І у нас досі не регульовано використання дронів в слідстві. Досі нема цього. Тобто і взагалі використання мається на увазі от процедура, за якою процедурою слідчий може підняти дрон. От її нема, от просто нема. У нас дуже от таких от є кроків малесеньких в цьому всьому процесі, а обмін даними між різними. От ви казали, що треба створити список всіх винуватців, всіх, хто брали участь в війні, віддавали накази. І от різні відомства роблять різні списки, а потім проблема їм обмінятися. Тобто на рівні, ну, слідчих, скажімо так, от просто ті, хто в полі працює, нема проблеми налагодити співпрацю, як і з військовими. Як тільки ми йдемо вище по драбині, починається щось на рівні начальника, бо якщо, не дай Бог, це між якимись областями, бо, ну, деякі злочини, вони ж не розділяються там територіями такої-то області. А тут підслідність одна, тут підслідність. Дуже багато у нас проблем, я не буду навіть про всі говорити. Сергій, мабуть, про це може ще раз сказати більше. Ну, тут для мене, знаєте, частіше все ж таки відповідь знаходиться в плані, не всі до кінця сприймають важливість
виявлення, доведення і оприлюднення інформації про воєнні злочини. Не всі знають, що воєнні злочини – це, скажімо так, найбільш простий шлях входу в цивілізоване товариство з поясненням, чому нам потрібна зброя, з поясненням, чому наша боротьба, чому наша війна є справедливою, з поясненням, чому Росія має зникнути. І ми до нього ставимося трошки, знаєте, це десь там, це буде колись, чи ми достанемо до тих злочинців. Ми достанемо, ми вже їх достаємо, і це вже має реакцію прямо зараз. Тому, скажімо так, працювати з довжиною більше, ніж сьогодні на сьогодні, і усвідомлювати, що варто про це приділяти велику увагу, мені здається, що тут десь ховається ця відповідь. Так, я абсолютно згодна. І тут немає значення, чи ти простий виконавець, там, військовослужбовець, чи слідчий, чи ти там директор департаменту, чи ти... міністр. Тут реально потрібна якась міжгалузева взаємодія, міжвідомча взаємодія на більш такому серйозному рівні, ніж вона зараз є. І ще раз повернуся до світового співтовариства. Оскільки ми знімаємо, ми 90% того, що ми знімаємо, ми не публікуємо і, мабуть, не опублікуємо ніколи, або уже після того, як всі ці суди закінчаться, тому що ви розумієте, докази, уліки – це те, що не вішають на паркани. Але от ці 2% ми навчилися, ми робимо виставки, ми не показуємо жертв. Тому що жертв, коли дуже люблять там кров, діти, а люди захищаються від цього. Чим далі від України, тим більше вони від цієї інформації захищають. Я не хочу цього бачити. Це где-то там, це якісь діти. А коли показують балкон такий же, як у нього, розбитий, а це як моя школа, а цей будинок, як місто сусідній, у них починається, це ж може трапитися зі мною. Тобто ми знайшли інший підхід. Ну, а коли бачать відео з дрона, то там починається вже, треба говорити про це, треба показувати, і треба показувати, і іменно показувати, не розповідати словами, а показувати. А у нас от цей справді жертвоцентричний, звісно, що жертви – це важливо, це найстрашніше. Але, наприклад, рівень або обсяг руйнування сільського господарства, поки ти не поїдеш по цим незасіяним полям, в яких двометрова амброзія росте, і буде довго рости, тому що вони не розміновані і не будуть, цього не відчуєш. Тобто тут треба мистецтво підключати. Тут треба підключати, показувати, в тому числі і військовим, показувати нормальним, перевіреним 100 раз, там, журналістам, митцям, щоб вони допомогли це донести. Тому що доїжджають сюди мало, насправді, давайте чесно скажемо, ми всі взаємодіємо, мабуть, з волонтерами всякими. От у нас тут чехи є, які нам допомагають, але насправді доїжджає, хорошо, Буча, Бородянка, хорошо, на Північну Салтівку хтось доїжджає, а вже в якісь села, які знищені на 100%, або ці безкрайні поляни засіяні, туди вже не доїжджає, туди і не доїдеш, там доріг нема, будь ласка. Напевно, тут мова має йти про те, що для нашого суспільства це має стати частиною культу, можливо. Тому що треба усвідомити, що поруч абсолютно дикі люди, не люди, я не знаю. І певний час нам жити з ними, нашим дітям жити, нашим онукам. Ну окей, наступне покоління забуде про ті злочини, які відбувалися зараз. Що буде відбутися? Буде нова війна, нові жертви і нові страждання. Тобто запорукою наступних страждань, наступного болю є боротьба з тим, що є сьогодні, через усвідомлення цього, через усвідомлення всіма верствами суспільства. Якщо ти митець, то, мабуть, ти маєш про це говорити. Якщо ти журналіст, маєш публікувати. Якщо ти юрист, маєш, напевно, класифікувати. Якщо ти військовослужбовець, то, мабуть, ти маєш допомагати збирати ці докази. Якщо ти політик, то, мабуть, ти маєш про це просувати, говорити. Якщо ти волонтер, то маєш ти пояснювати, чому ти це робиш. Якщо ти просто живеш в своєму будинку, а твої люди не хочуть до цього торкатися, їм треба просто пояснювати, як їх життя напряму пов'язане з цим. Я думаю, що це просто про активну позицію і про спроможність до якоїсь співпраці друг з другом, довіри один до одного, про що ви так влучно говорили, пане Гарні. Тут я хочу
повернутися до того, що Віктор говорив, що треба визнати комусь себе жертвою. Це теж. У нас є, ну, ми працюємо з дуже багатьма волонтерами. Коли вони про щось говорять, це психологічний захист, вони намагаються якби применшити. Ну, обстріляли, ну ми ж цілі. А насправді вплив величезний, Віктор, будь ласка. Ну, так, тобто, в принципі, один з варіантів психологічного захисту – це надкомпенсація. Там, ну, якщо людина отримала якусь травму і при тому намагається працювати далі, то вона просто не визнає себе травмованою. Ну, наприклад, людей з депресивними розладами чи з ПТСР, ну, в хорошому варіанті хтось із родичів має відвести до психотерапевта, бо вони не завжди здатні це самі усвідомити, взяти себе в руки і піти. От. І я думаю, що частина оцих психічних розладів, ну, спочатку з людиною має поговорити фахівець, який скаже, а у тебе ж, люби, вибач, дах поїхав, тобі треба сходити до лікаря, і, можливо, хай тобі лікар випише пігулки, ну, в тому немає жодної ганьби, треба якось відновити свій функціонал. От, а після того, як лікар напише довідку, що ось такий 3 місяці перебував під обстрілами, там отримав порушення нормального сну, отримав тривожний розлад, то я думаю, що з цим документом від лікаря за встановленим взірцем можна вже звертатись до суду. Да, є ж всі села, які були в сірій зоні, які обстрілювалися. І тут я хочу сказати, що повернутися до питання, що раптом наші військові щось обстріляли. А це не наша проблема. Є такий принцип права, що вина, провину має доводити той, хто звинувачує. Ми не маємо самі себе звинувачувати. Ми маємо припинити себе звинувачувати. В чому завгодно. Ну, це загальний підхід, що, в принципі, не треба себе звинувачити. Але тут я хотів би поставити межу, що наша задача поводитися таким способом, як це має робити цивілізований світ. І воювати, і вбивати ворога треба відповідно до тих правил, які ми, як Україна, на себе взяли. Якщо в законі про оборону прямо зазначено, що Україна дотримується вимог міжнародного гуманітарного права, якщо міністром оборони затверджено спеціальний наказ, в якому прописані обов'язки і права військовослужбовців з різних категорій щодо дотримання норм міжнародного гуманітарного права, саме так і треба поводитися. Хочу нагадати, що, власне, умовою передачі зброї, зокрема, в законах Сполучених Штатів прямо прописано, що вона передається під контролем нездійснення порушень, ну там так, здійснення воєнних злочинів, що по-другому звучить конструкція. Тобто, як тільки в той момент, чому росіяни намагаються доводити, що фейки закидують, що українські збройні сили вчиняють воєнні злочини? Саме для того, щоб там припинили приймати рішення про передачу нам цієї зброї, якою ми вбиваємо росіян. Тому є дослідження, багато відео, фото, контенту, які сфабриковані, сфальшований, джерелом є росіяни. Тому, знову ж таки, повертаючись, для мене достатньо критерії є відкритий звіт Незалежної комісії міжнародної ООН, в якому зазначено, які злочини вчинили росіяни і які події, ймовірно, можуть розглядатися як злочини, вчинені українськими військовослужбовцями. Це абсолютно непорівняні речі. Там в звіті зазначено тільки 2 епізоди, які з підпитанням ймовірно. А що стосується росіян, мова йде про сотні конкретних фактів, де допитані люди, опитані люди, з'ясовано хто, що, де, коли і яким способом зазнав страждань. Тому це не співставлено, тому і зрозуміло. Тому зараз зрозуміло нашим партнерам за кордоном, що Україна бореться проти нецивілізованого ворога. І, власне, для того, щоб захистити себе, щоб не загинути. Ну, треба продовжувати цю історію і бути. Ну, в певному сенсі ми для Європи є частиною лицарства, бо ми так поводимося навіть зі своїм ворогом. Це важливо.
Це важливо, тому що страх, він теж присутній. Будь-яка європейська країна може задаватися собі питання. Ми задаються і дискутують про те, ми сьогодні дамо їм зброю, а куди вони розвернуть ту зброю, коли всі росіяни закінчаться. Власне, тому треба продовжувати бути цивілізованою країною, вбивати окупантів, безумовно, відповідно до правил, звичаїв війни. Дякую, у нас вже остання хвилина. Дякую всім учасникам за активність. Хочу ще раз згадати про фонд Аденаура і пропіарити книгу, яку вони профінансували «Схід українського сонця». Це дуже цікава книга, вона є в магазинах продажу, вона про дуже цікаві історії з тих територій, які нам ще треба деокупувати. А якщо порівняти, трошки я перекину зараз на наступну панель, яка буде журналістка, яка буде англомовна. Я хочу сказати, що у мене є друг-журналіст дуже крутий, Девід Патрікаракас, який з 14-го року освітлює нашу війну. І коли йому... Тім Джуда, теж крутий журналіст. І коли його спитали, а в чому різниця, ну, як би, для тебе цієї війни? Він на багатьох війнах працював. Він каже, це перша війна, де я маю доступ тільки до однієї сторони, до української. Росіяни до себе не пускають ні журналіста, ні спостерігачів, нікого. І тому з того боку доводити ніякі ні злочини, вони навіть цим не переймаються. І якщо вони навіть цим не переймаються, навіть фейковою якоюсь справедливістю. Не тому, що не переймаються, тому що вони знають, що вони, якщо допустять туди сторонню людину, їх злочинний намір буде доведено ще швидше, ще якісніше, і злочини будуть виявлені набагато швидше. Вони бояться такий, відповідальності. У нас був такий досвід, відсутній тут Петр Пойман, наш чек, який був на одному з форумів. Він дуже довго, він кримінолог, девіантолог, я раджу прочитати його статтю про російське суспільство як девіантне. Так от, він дуже довго хотів працювати в Донецьку спостерігачем ОБСЄ. І останні півроку до початку, до широкомасштабного вторгнення, він працював спостерігачем ОБСЄ в Донецьку. Потім, ще в статусі спостерігача ОБСЄ полулегально, він приїхав на один день в Харків, 29-го, здається, березня минулого року. І він сказав, що за 6 годин перебування в Харкові ми їздили, він побачив більше злочинів, ніж за 6 місяців перебування в Донецьку. І це зафіксовано, тобто це можна порівняти. Це дуже прості речі. Оскільки ми фіксуємо все, то ми можемо порівняти. Наша задача фіксувати, безумовно. Дякую дуже всім за увагу, дякуємо за участь. У нас скільки? 15 хвилин перерва. І далі ми запрошуємо наших англомовних учасників. А ми продовжимо. Дякую всім.